З 2 березня Дніпропетровський департамент охорони здоров'я відкриває двері для школярів області. Проект втілений спільно з департаментом освіти і має на меті підвищити довіру і впізнаваність державних служб. А головне – розповісти і показати дітям, чим займаються чиновники у своїх кабінетах. Всі ми вчились в школі і не розуміли, що роблять чиновники в своїх кабінетах. Даже діло не тільки в школі, зараз спросити не всі люди на самом деле знають. Першими на екскурсію завітали учні та учениці 10-х і 11-х класів Дніпропетровського медичного ліцею-інтернату «Дніпро». Я вирішив стати лікарем, тому що це вже династія. Я буду лікарем у 5-му поколінні. Як майбутньому лікарю, це допоможе справді краще зрозуміти роботу системи, як може майбутньому її покращити, як зробити так, щоб в першу чергу було краще саме для пацієнта. Я, наприклад, не знала до цього моменту, як це все працює. От я дуже хочу дізнатися, як тут все, чим люди тут займаються, що вони, як вони все цим управляють. Школярам зсередини показали роботу у кабінетах департаменту. Після цього лікарі швидкої допомоги провели тренінг з надання першої невідкладної допомоги. Ви мене слышите? Що з вами случилось? Вам нужна допомога? Может, он просто прилег полежать? Запрещено законом в нашей стране лечь полежать, да. Почути. Вы слышите движение воздуха, відчути. Вы его ощущаете и бачите движение грудной клетки. То есть, если у вас есть какие-то два признака, то есть дыхание. Організатори сподіваються, що така ініціатива стане прикладом для інших департаментів Дніпропетровщини, а краще – всієї України. Німці починають з сентября місяць того, що всі школьники проходять екскурсії в Бундестагі. Це дає школьникам розуміння, чим займаються государственные органы, каким образом происходит вообще на правительственном уровне решение всех вопросов. И, наверное, это формирует у детей политическую активность. Георгій Марков, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.